І наш головнокомандувач Валерій Залужний сьогодні також звернувся до українців. Основа нашої стійкості – це люди. В своєму телеграм-каналі він опублікував відео про звичайних людей, звичайних героїв, які є серед нас і які зараз в строю. Давайте подивимося. Люди. Люди з бетону. Люди зі сталі. Звичайні люди. Звичайні герої. Серед нас. З нами в строю. Дякую вам. Пишаюся вами. Це завдяки вам ми вистояли. Завдяки вам переможемо. Слава нашим героям, слава Україні. І